Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про волонтерство у Дніпрі. З нами координаторка медіа-центру координаційного штабу волонтерів Дніпра Катерина Леонова. Катерина, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, нашу розмову я хотів почати, можливо, дещо навіть з таких теоретичних речей. От, власне, волонтерство. Всі, в принципі, бачать волонтерів, знають, хто такі волонтери, але все-таки, якщо це проговорити, волонтер – це хто? Особливо це стосується волонтер під час війни. Ми вже фактично п'ятий місяць перебуваємо в ситуації широкомасштабної агресії Росії проти нашої держави. Волонтер – це людина, у якої от таке велике серце, як би це метафорично не звучало. І, на жаль, в середовищі волонтерів вже на майже п'ятому місці війни трапляються і вигорання, і зневіра, і люди просто інколи їдуть з країни на якийсь час. Але волонтер – це людина, яка, ну, от знаєте, є такий слоган «Ніхто крім нас у військових», угу. От, а ми не можемо інакше. Тобто інакше ми не можемо сидіти і нічого не робити, дивитися новини, бачити в новинах гори, біду, трагедії і просто плакати, не знаю, там працювати з психологами і при цьому нічого не робити. Тобто я як волонтер з 2014 року можу сказати, що найбільш ефективним способом допомоги людям в умовах війни і трагедії є дія і є, власне, бажання долучитися до будь-якого процесу. Насправді волонтерство, воно ж дуже багатогранне, тобто це може бути будь-що. Ні, я ж тому і питаю, да? Тобто саме волонтерство і волонтерство в умовах війни, все-таки є свої особливості. Є певні ризики, безумовно, це не просто волонтерство, яке пов'язане там з допомогою, не хочу обесцінювати, але до 2014 року було волонтерство, це допомога літнім людям, онкохворим людям, це допомога там якимось прихисткам з тваринами. От. Але такий феномен, як військове волонтерство, воно, власне, зародилося і почало так би квітно буяти, як черемшина в 2014 році. І це, воно ідентичне до того волонтерства, але на кону, так би мовити, життя людини. От волонтери Дніпра, наскільки це взагалі така організована сила, наскільки одне одного знають, одне з одним спілкуються? От волонтери Дніпра, власне, питання, хто ці люди? Це сотні і сотні організацій і тисячі людей. Тобто, якщо говорити, наприклад, про соціальні мережі, то це сотні чатів, в яких люди різних організацій перетинаються один з одним, інколи створюються навіть тематичні чати, от, якщо це говорити там про логістику або про медичну допомогу. Але це якби суспільство в суспільстві, відповідно, а в цьому суспільстві ще є окремі спільноти, і тому навіть якщо серед волонтерів інколи відбуваються якісь дивні такі конфліктні ситуації, все одно люди разом, і вони взаємодіють, і вони знають одне одного. Бо якщо не знати, волонтерство, власне, воно збудоване на всіх цих якби контактно-координаційних процесах. Тобто я рідко зустрічала волонтерів-одинаків. Ну, тобто, ні, ну є такий, наприклад, у Львові людина, у якої своє СТО, і він вже там кілька тисяч машин пригнав з Європи, відігнав на фронт з 2014 року. Але навколо нього є купа інших людей, які його знають. Да, він одинак, але його знають тисячі і тисячі інших людей. В Дніпрі, можливо, є теж такі. От є, наприклад, дівчинка на лівому березі, у неї маленька дитина, і вони з чоловіком активно волонтерять на кілька військових бригад. Я коли приїжджала, їм допомагала там чимось, я здивована була, бо вона майже не виходить з дому. Тобто у неї там лікарня-магазин, але на ній стільки процесів зав'язано. Вона каже, просто я не можу з дитиною якби багато їздити. Але тим не менше вона волонтерить. Але ну, все ж таки зараз я схиляюсь до того, що волонтери мають постійно ледь не проводити якісь такі спеціальні тімбілдинги міжорганізаційні для того, щоб процеси якби були більш скоординованими, систематизованими і щоб не було повторень. Угу. Так, Катерино, ви от сказали, що конфлікти трапляються серед дні волонтерів. От цікаво, напевне, от і мені, і напевне, глядачам, на якому ґрунті вони можуть траплятися, власне, якщо всі націлені, скажімо, на один результат. Ну, можливо, так. Це не настільки конфлікти, які
приречені зупинити або якось там не досягти перемоги загальнонаціональної, це більше такі, знаєте, комунікаційні конфлікти. Тобто, на жаль, ані в наших школах, ані в університетах у нас не було такого, таких предметів, принаймні в 90-ті, як комунікація. Тобто, якщо людина там десь вчилася, ну, по цій спеціальності, тоді так. Але оцей процес комунікації, він дуже важливий, і тому, ну, наприклад, я не знаю, як самий примітивний приклад. От військовий підрозділ або бригада, або рота, вона звертається, щоб швидше отримати якусь допомогу, до кількох волонтерських організацій. І тут проблема не тільки в волонтерах, але й у самих військових, наприклад. І от всі волонтерські організації, ну так сталося, зірки стали, що вони знаходяться, оброблюють ці заявки і одному військовому підрозділу відправляють те ж саме. І виходить така ситуація, що волонтери піднапружилися, зробили там і певні процеси, а людям в такій кількості ця допомога не потрібна. І тому треба мати контакти організацій, щоб не виявилось так, що військові до нас звернулися, там ще до якогось ГО, ще до якогось фонду, і потім замість того, щоб допомогти ще комусь, всі допомагають одному підрозділу. От. І на цій почві, на цьому ґрунті, так би мовити, може бути інколи конфлікт, коли одні волонтери телефонують іншим, кажуть, а на що ви обробляєте там ту заявку, ми це робимо. Ні, це ми робимо, це наш підрозділ. І починається, ну, якби, дільошка військових. Оце дуже смішно, але зараз, вже якби у другій хвилі війни, я можу сказати, що зараз волонтери, особливо, я кажу, ветерани-волонтери, вони трошки координують, вони трошки старше в цих процесах, і вони розуміють, як систематизувати процес отримання запиту і, відповідно, реакції на цей запит. Так, ну, Катерино, в принципі, перехопили моє питання стосовно того, чи більш ефективно, коли одна людина, скажімо, волонтерить, тобто, ну, одинаки, як ви їх назвали, да? чи це об'єднання якесь. Все-таки, от, щоб підсумувати цей блок, тобто, з вашої точки зору, більш ефективним є об'єднуватись в певні громадські організації, щоб бачити, хто чим займатися, якось розподіляти ті сфери, як це має бути? Безумовно, мені нема чого додати, бо от поки ви говорили, я подумала про те, що в принципі суспільство, воно якби розподілене на якісь зграї спільноти, і волонтерська – це теж така велика зграя, яка поділена ще на маленькі зграї, і тому воно якось, знаєте, разом і батька легше бити. Тому обов'язково треба гуртуватися. Так, ну тоді перейдемо до конкретної організації. Да? От штаб волонтерів Дніпра, зокрема, який ви представляєте, координаційний штаб волонтерів. От, власне, як ця організація зародилася? Я, тобто, пам'ятаю, да, 24 числа, як це було, парк ракет. От, але, можливо, наші глядачі якось пропустили це. От як взагалі з'явився координаційний штаб? Він з'явився дуже просто, дуже легко, за 1-2 години від початку широкомасштабного вторгнення. В основі штабу, вже, ну, ми про це багато говорили, лежать, не лежать, діють учасниці, активістки громадської організації ТАПС Україна, тепер це благодійний фонд ТАПС, які вже 4 роки після того вторгнення в 2014 році, вони діяли на базі цієї організації, це як філія ТАПС International або ТАПС USA, це допомога та підтримка родин загиблих військових. Це робота з психологічної підтримки родин, які втратили своїх рідних, це організація різних форумів, тімбілдингів, ну, тобто волонтерство, але трішки, як я кажу, це постволонтерство, тобто коли людина вже пережила те, що відбулося на війні, і треба з цією людиною взаємодіяти. І оця організація, вона так повільно собі існувала, потихесеньку, тобто у нас там сотні і сотні учасників цієї організації, є жінки, є діти, є чоловіки, тобто батьки, там, наприклад, які втратили своїх синів, всі майже дотичні до військової теми, хтось, у нас дуже багато в організації жінок, вдів, які військовослужбовиці, вони зараз на контракті служать. От. І в чому суть? Ця організація, вона була об'єднана, і вона, знаєте, як такий човник, вона повільно плала собі по хвилях, долучаючи нових якихось таких от пасажирів або перехожих, які були настільки розчулені і настільки у відчаї через втрату, що нічого не залишалося, як долучатися до цієї зграї таких же нещасних і зневірених людей. І от тут починається вторгнення, і оскільки якби в керівництві організації була Юлія Дмитрова, Катерина Чижик, Лілія Кравець, ми всі з війни вийшли і нікуди, власне, і не йдемо з неї. От, і ми
в чатах посписувалися з дівчатами, як що ми будемо робити, де ми зустрічаємося, чи міськрада, чи обладміністрація. А чому обладміністрація? Тому що в 2014 році у нас там в обладміністрації було створено штаб національного захисту, потім батальйон Дніпро-1 формувався, потім там довгий час теж був штаб певний добровольців і волонтерів. І от воно якось вже так повторно пішло. І ми вже з новою компанією, ми зібралися за 1-2 години, ми прийшли на ракети, тоді там нам допоміг з цим приміщенням Андрій Денисенко. Ми всі зайшли на ракети, подивилися і ще подумали, дуже якийсь великий простір для нас, мабуть, нам стільки не треба. Але не тут то й було, бо наступного року, наступного дня у нас вже були тисячі і тисячі дніпровців, у нас вся будівля була оточена людьми, які роблять коктейлі Молотова. Я пам'ятаю, хто приходив до вас записуватись там в тероборону, думали, що ви військкомати, таке інше. Так, найцікавіше, що ми через 1-2 дня так і зробили, бо військкомати не справлялися. І до нас відправили фахівців, які сиділи в рядочок, і вони приймали людей. Тобто у нас одна черга приносить каремати, інша черга приносить продукти, а інша черга стоїть записуватися в добровольці, ну, тобто і в ТРО. Потім десь там тиждень-два, і це трошки розсмокталося, бо просто вже фізично не було. Тобто ми, коли приходили координатори штабу в штаб, ми не могли протиснутися. Це дуже приємно, але це було дуже незручно. І після теракту в Харкові на волонтерський штаб, який було зчинено рашистами, ми за кілька годин було прийнято рішення переїхати в нову будівлю. Причому спочатку ми тримали в секреті цю будівлю, записували блоги з Юлією Дмитровою про те, що ввечері ми повідомимо, але поки ми туди їхали... Я пам'ятаю, я коли був у тій будівлі, просили дуже сильно не фотографувати фасад. Але вже через 1-2 дні, ну якби ми зайшли, ми зрозуміли, а як же ми будемо людям повідомляти, куди їхати нести допомогу? Ну ми ж не можемо казати на ракети, да? А потім сюди під'їжджати. Ну і тому відповідно через день вже всі знали, де це знаходиться наш штаб. От, ну і далі почалося неймовірне життя корпорації, координаційний штаб. От, власне, да, в цьому питанні, от п'ятий місяць війни, да, як змінювалося, ви розказали про перші дні війни, власне, з 24 лютого, як це було на початку березня. От на сьогодні, да, вже літо 2022 року, ми не знаємо, на жаль, коли це все закінчиться, ми сподіваємось дуже скоро, сподіваємось на нашу перемогу, тим не менше ми бачимо ситуацію на фронті дуже складна. От протягом цих місяців як змінювалася робота штабу? Хто приходив, хто уходив? От як це було? Ну, і йшли, і приходили. Ні, ну, знаєте, в штабі, якби, якщо зараз зайти в центральний офіс штабу, то на одній зі стін ви побачите розміром десь 1,5 на 1,5 метра чи 1,5 метр структуру координаційного штабу волонтерів Дніпра. І нам самим це майже щодня, коли ми дивимося, це таке, знаєте, це таке диво трошки, бо з такого хаосу вийшла система. Ну, вона не сама вийшла, вона вийшла, бо майже кожна ланка координаційного штабу представлена фахівцем в тій чи іншій галузі. І от я хочу сказати, що волонтерство насправді вже в цей раз, в це вторгнення, воно якби... Воно вивело назовні те, що кожна людина, яка хоч щось вміє в своєму житті або має певний досвід, вона має це пристосувати до волонтерської діяльності. Тобто, якщо брати там верхівку якби, да, цього координаційного штабу, то це Юлія Дмитрова, така, це людина, яка працювала в міськраді, в соціальному захисті, вона допомагала, і вона продовжує цей шлях, просто зараз дуже багато волонтерства, тобто вона якби, намагається це поєднати. Це Катерина Чижик, яка була в підрозділі «Дніпро-1», яка займалася родинами, допомогою військовим, тобто теж є свій досвід. Знову ж таки, це, наприклад, молодіжний центр міста Дніпра, це «Співдія Хаб», вони дуже багато на себе теж взяли, і там є теж свої лідери молодіжні, які роблять дуже велику частку роботи. Ну, це я так згадую візуально. Потім спускаємося нижче, у нас там, наприклад, продуктовий підрозділ, то це люди, які в системі харчування працювали якийсь певний час свого життя, тому вони знали, як організувати 10 тисяч порцій на день. Тобто, кого де смикнути, як це дуже швидко зробити. Це що у нас є? Ну, це відділ, наприклад, як ми називаємо, відділ виховання. У нас там є наймолодша волонтерка, така свідома нашого штабу, Даша Чижик. Їй зараз 16 років, і вона на собі, якби на себе взяла такий момент, як відповідальність за тімбілдинг всередині команди.
І при цьому вона ще й встигає співпрацювати з міжнародними організаціями, які теж звертаються, наприклад, з пропозиціями. Далі це продакшн наш медіа-центр, який теж був створений за одну годину, тобто ми просто взяли камеру, взяли одного, двох, трьох людей, потім все це почали знімати, і коли вже переїхали в 9-поверхову будівлю, ми собі окреме приміщення зробили, і зараз у вільний час ми навіть робимо інколи фотосесії волонтерам, просто для того, щоб вони якось підіймали свій бойовий дух. У нас є дуже потужна така команда людей, це чоловіча сила. Тобто чоловіча сила – це взагалі окрема царина якби в штабі. Там є і жінки, але назвали ми це чоловічою силою. Там чоловіки, хлопці, люди літнього віку, які в перервах між вивантаженням фур, вагонів, вони грають у волейбол. У нас з'явився там стільниковий теніс, гра в шахи, чайні церемонії. І там теж люди, які дотичні до теми менеджменту або логістики. Хоча є один художник, наприклад, він в вільний час малює волонтерів. От, до речі, у цьому контексті цікаво спитати, от наскільки важлива сам психологічна допомога, скажімо, от волонтери допомагають переселенцям, тих, хто втратив, скажімо, житло, дехто втратив все. Наскільки важлива психологічна допомога для самих волонтерів? Це вже ви так перестрибнули, я згадала про переселенців. Так, ні, просто почали говорити, що займається тим, от я подумав, це ж не просто так. У нас є, по-перше, ще один напрямок, великий напрямок, який очолює Ганна Брудкова і Ірина Юрчишина, це переселенська тема, це вулиця Філософська, там, де будинок культури. І вони просто відокремлені від нас, бо їх будівля якби передбачає це. І от у них, до речі, зараз дуже багато проводяться класів, тренінгів для мам, дітей, переселенців, прям родинні дні для того, щоб там психологічно підтримувати і цих людей, які постраждали і всього, і нічого не мають, і себе підтримувати. Тобто у них постійні якісь свята відбуваються. Тобто в перервах між видачею гуманітарної допомоги до них там і ростові кукли приходять, і якісь там співбесіди, і у них безкоштовні психологи. Щодо в цілому психологічної підтримки, оскільки ТАПС Україна, яка створила цей штаб, вона все ж таки в тому числі в більшості розрахована на психологічну підтримку, то у нас є потужна команда психологів-волонтерів, кожен з яких представлений іншими організаціями, але вони час від часу приходять до нас. І це дуже допомагає, тому що от у нас є відділ евакуації людей з гарячих точок. І от, власне, з цього відділу все почалося, бо коли хлопці і дівчата вперше потрапили під ракетний обстріл, у них була така доволі дивна реакція, і це нормально. І прийшла Олена Шилова, це одна з керівниць ТАПС Україна і психологиня, і вона вже щотижня проводить з ними такі групи, і дівчата і хлопці розуміють, що вони і далі будуть їздити, хтось вирішив не їздити, хтось буде їздити, але вони розуміють, чого вони більш за все бояться. Ну, звісно, вони бояться померти, ну, як будь-яка людина, яка їде на фронт, але ж вони розуміють, що життя тих людей для них теж не менш важливо, і тому, ризикуючи своїм життям, вони будуть туди їздити, просто потім приїжджати, спілкуватися з психологами. От. І з іншими командами психологи теж працюють. Я не буду говорити, як це відбувається, що про що йде мова, бо це вже якби така медична таємниця, але волонтери дуже сильно вигорають, і волонтери так само, як військові, ну, тобто, от я сьогодні тільки провела паралель, у мене знайомий військовий, він вийшов майже з котла, зараз він проходить реабілітацію другий день, його не хотіли нібито відправляти на реабілітацію, і він вже якби починає думати про те, яким буде його життя, якщо він не повернеться на фронт. А паралельно з цим, я розумію, що в мене таких військових ще десятки і десятки, вони залишаються на фронті. І виходить, що у військового одна доля, вона може бути як трагічною, так і позитивною, а для волонтера таких військових дуже-дуже багато. І пропускати кожне життя і кожну долю, і кожну трагедію, і кожну драму, це може коштувати здорового ментального життя волонтера. Тому волонтер, здоровий волонтер, це як здоровий психолог, він має працювати обов'язково з психологами. А таких психологів багато, які готові безкоштовно допомагати. От, до речі, якщо говорити про людей, які приходять до штабу, про волонтерів, от на сьогодні, да, пройшло скільки вже часу, да, війни, чи потрібні зараз люди, тобто штаб, він вже сформований, і краще, тобто, людям просто приносити якусь допомогу і, скажімо так, не набридати своєю присутністю? Нам потрібні люди завжди. Це безкінечний процес, тому що коли ми зрозуміли, що якби попит перевищує пропозицію, ми зробили кілька чатів і контактну базу без документів, просто це номера телефонів людей. Якщо, наприклад,
ну, наприклад, приїжджає неочікувано якийсь вантаж, і в нас не вистачає чоловічої сили, ми пишемо в той чат. І це, до речі, дуже велика повага і респект Людмилі Черкес, бо вона, коли прийшла в перший день створення штабу, вона зробила просто неймовірну роботу як волонтер, який розбирається в соціальних мережах, от всіх цих SMM-штуках. У нас є всі необхідні SMM-інструменти для того, щоб збирати нових людей, відсіювати тих людей, які псевдоволонтери, які просто приходять для того, щоб поїсти, вибачте. Наприкінці розмови ми торкнемося цього. Да. І у нас є певний запас резерв волонтерів. Ніхто при цьому резерву не забороняє працювати ще в якихось організаціях, але чомусь так склалося, що наш координаційний штаб, абревіатура КШВД, став якимось таким репутаційним органом в Дніпрі. І для багатьох людей мати бейджик волонтера, учасника нашого штабу, це дуже гідно, і це дуже якби так от поважно, і люди прям хочуть, вони приходять і кажуть, ми хочемо стати волонтером. І хочемо бейджик. Так, да, і хочемо бейджик, ну з бейджиками це окрема історія. Так, Катерино, а власне, от якщо говорити знову таки про допомогу, є допомога, скажімо, психологічна, матеріальна, от як відрізняється допомога, що потрібно, скажімо, для наших військових, чи то ЗСУ, чи то тероборона, і тих людей, які є, так би мовити, цивільними, які приїхали звідти, з тих гарячих точок. Ну, у нас зараз Україна вся гаряча точка, ми чуємо і тут у нас прильоти, і, на жаль, її смерті, і її поранення. Які особливості допомоги, скажімо, військовим і цивільним? Ну, військовим все просто. Військовим треба байрактари, джавеліни, коптери. Дуже, дуже рідко вже треба шкарпетки, труси і піжами. Це, як правило, це та допомога, яка вже йде адресно в шпиталі або на якби поранених відправляється. Військовим потрібна форма, берці, і військові більш так системно ставляться, дуже прям нав'язло в зубах це слово системно, вони більш системно ставляться до вже запитів до штабу, ну я кажу тільки зараз про нас штаб, тобто вони приходять, вони пишуть список, вони прям вказують там кількість, що, коли, як їм, в якій, знову ж таки, в якій кількості це треба, а з людьми, тимчасово переміщеними особами, мабуть, трошки важче, тут трошки тонша така межа, тому що військові на фронті, вони знають, де ворог, де свої, де волонтери. З переселенцями, якщо це переселенці нові, не ті, що з 14-го року, з ними трошки важче, бо коли ми викинули наші телефони в інтернет, в мережу, в перші дні, то по 1000 дзвінків в день ми приймали, ми не встигали робити щось там пов'язане з військовими, але ми постійно спілкувалися з переселенцями, і тоді навіть ще не було такого централізованого пункту видачі допомоги, тобто наш пункт взагалі перший з'явився там на ракетах. І добре, що включилися держслужби, добре, що включився соцзахист, добре, що включилися міжнародні організації, ну так воно б було б. Але дуже часто переселенці от вчора телефонують, ми виїхали там, звідки ж вони, з Лисичанська, як вони виїхали, вже зараз же там взагалі неможливо. І ми стоїмо на вокзалі, і ми не знаємо, що нам робити. І це п'ятий місяць війни. Я кажу, так, спокійно, включаємо всі знання з психології, кажу, ви вокзал бачите, він позаду чи попереду? Ой, а ми не знаємо, кажу, так, увага, слухаємо мене, бачите вокзал, де він стоїть? Перед нами, кажу, а тепер голову повертайте праворуч, а що, а де? Я кажу, праворуч, а що там, універмаг? Кажу, а от тепер вам треба дійти до цього універмагу, зайти на перший поверх, це центр допомоги мамам та дітям. А з нами чоловік-інвалід, я кажу, вам там все волонтери розкажуть. І от через такий спокійний тон і якби намагання поставити їх в ситуацію, що вже спокійно, вже не бомблять, ну принаймні в цю секунду, вони вже там на місці можуть визначити, що їм треба. Чи хочуть вони піти на Філософську і отримати памперси, посуд і житло, чи хочуть вони сісти в потяг і поїхати далі, кудись там, на Вінницю, на Миргород, чи ще кудись. Тому з переселенцями... Катерино, на жаль, я мушу вас тут перервати, оскільки у нас буквально пару хвилин лишається. От ви торкнулися питання псевдоволонтерів, от хотілося б проговорити і це. Наскільки це є реальною проблемою і у Дніпрі, і в Україні? Чи часто ви зустрічаєтеся з цим? Ну, чесно кажучи, в перші тижні були такі псевдоволонтери, якісь жіночки, якісь чоловіки, які приходили в штаб і казали, а ми хочемо зрозуміти, що взагалі людям треба, і допомогти вам. А як саме допомогти? Ну, от ми хочемо нашу картку дати там по нашим знайомим друзям, щоб вони поскидували гроші, а ми потім вам ці гроші принесемо. Ну, звісно, ми таких волонтерів якби відразу, ну, як
вичисляли і просили їх просто піти для того, щоб не викликати поліцію. Є інший такий щабель волонтерів, вони дійсно реалізовують свою волонтерську діяльність, наприклад, викидуючи на свої сторінки, де не дуже багато підписників, якісь запити на якусь там реально існуючу бригаду, там чи військових, чи там переселенців. Але дуже легко вичислити. Кожна волонтерська організація, навіть маленька, вона звітується. У мене є знайома, це добрі люди, волонтерська чита Анастасія. Вона у себе в квартирі зробила майже волонтерський пункт. Вона звітується за кожну коробку, яка до неї приходить. Тобто, от вона отримала, от вона віддала. Але це маленький такий приклад. Угу. У нас же, якщо зайти на наші сторінки, чесно кажучи, ми інколи не встигаємо звітуватися за те, що ми отримали і що ми відправляємо. Тому що просто навіть нашого медіа-центру інколи не вистачає. Ми запрошуємо засоби масової інформації, щоб висвітлювали, що от передача швидких, от передача пікапів, от передача тепловізорів, от передача там військової форми. От. Тому просто соціальні мережі. Зараз вони показують все. Якщо ти вмієш брати і вмієш віддавати, і показувати, кому ти віддаєш, і люди ще й кажуть тобі за це дякую, то ти не псевдоволонтер, ти нормальний волонтер. Якщо ти псевдоволонтер, то ти збираєш гроші, і вони кудись йдуть тобі в кишеню. І тут вже справа правоохоронних органів. Тому, якщо ви знаєте когось умовно псевдоволонтера, до поліції нехай перевіряють. І на сам кінець питання. От чи не стикались ви з тим, що, грубо кажучи, гуманітарна допомога, кудись вона от зникає, да? Ми проговорили про псевдоволонтерів, тим не менше, от скажімо, там міжнародні партнери чи всередні країни надіслали щось, і воно кудись щезло. Звісно, стикались. У нас колись була одна з, це один приклад сотень, що їхала до нас якась фура, і до нас доїхала тільки якась частина медикаментів. Угу. Ну, якби ми просто не співпрацюємо більше з цією людиною на Західній Україні. І була історія, коли прийшли до нас сухпайки, і потім через деякий час ми побачили в інтернеті, в мережі, що їх продають. От. Ну, тобто, ну, це такі поодинокі випадки. Насправді, коли такі псевдоволонтери стикаються з такою організацією, як наша, то вони мають розуміти, що вони стикнуться із зі Службою безпеки України, із поліцією, із, власне, військовими. Бо військові, вибачте, пацюків в волонтерській діяльності дуже не люблять. Ну, якщо по закону, то є кримінальна відповідальність. Є. Катерина, я дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Катериною Леоновою. На все добре. Дякую.